Воїн з Луцька, учасник бойових дій Тарас Сасовський, заявив, що планує повернутися до армії навіть попри інвалідність. Про це військовий сказав у інтерв'ю виданню Forbes в рамках проєкту Forbes Ukraine та Superhuman, який розповідає про українських воїнів. Воїн поділився шляхом, як він став на захист України, як отримав поранення. За словами Лучанина, він був під білоруським кордоном, а 1 березня 2023-го його відправили під Бахмут. 15 травня під час бою Тараса накрило мінометним вогнем. Побратими евакуювали його протягом 3 годин. Військовий розумів, що ліву ногу не вдасться врятувати, а от праву могли б зберегти, аби мали більше часу. Для тих функцій, що які я би хотів виконувати, я не готовий ще. Пересуватися по, скажімо так, по такій місцевості, трава, земля, мені дуже важко, розумієте? І просто бути там, аби бути якимсь тягарем для хлопців, я не хочу. Ну що, вони не будуть на руках носити, як сібері, та чи що? Ні. Просто коли я стану повністю себе почувати комфортно, щоб я вже відновлюся так, як я собі планую, там, тоді я повернуся. З варіантів того, як я повернусь в армію, це можливо, я повернуся інструктором. Навчати молодь. Зараз чоловік проходить реабілітацію та хоче повернутися до армії.